слідкує. Ймовірно, тепер слово за Європейською Радою у четвер-п'ятницю. Та, ну, це принаймні, як повідомляють наші колеги з Радіо Свобода. Ну і ще поговоримо про наші внутрішньоукраїнські питання. Це вибори і це рейтинги. Підтримка «Слуг народу» падає. Рейтинг президентської політсили наближається до 20%. Про це свідчать підсумки опитування Київського міжнародного інституту соціології. Там дослідили, якби вибори до парламенту відбулися всередині вересня, прохідного бар'єра могли би подолати 5 партій. Серед тих, хто визначився, майже 22% готові віддати голос за «Слугу народу». Друга за популярністю «Європейська солідарність», якій симпатизує близько 18% опитаних. Понад 16% українців підтримують опозиційну платформу «За життя». Майже 9% готові проголосувати за «Батьківщину». П'ята політсила, що могла б потрапити до парламенту – радикальна партія Олега Ляшка із понад 6% підтримки. Близько відсотка до прохідного бар'єру не добирають партія «Шарія» та «Сила і честь». Свободу та громадянську позицію підтримує понад 3% респондентів. Ну і з нами на зв'язку є політичний аналітик Максим Маньковський. Пане Максиме, доброго дня, раді вітати вас на четвертому. Доброго дня. Ну от ми щойно виклали та результати, повідомили нашим глядачам. От, власне, ви бачили графіку. Негативна динаміка спостерігається у лідера політичних вподобань українців, пропрезидентської політсили «Слуга народу». В них вже 21,5%. Це от за даними КМІСу. Як ви сприймаєте цю динаміку? Які головні причини бачите у падінні рейтингу «Слуг народу»? Ну, я не бачу тут нічого дивного, це все об'єктивні речі. Треба розуміти, що рік тому назад, коли Володимир Зеленський йшов на вибори, в нього була певна риторика, яка спиралася більше на надію людей, на надію на зміни. Тим паче ми ж розуміємо, що коли ти знаходишся в опозиції, коли ти говориш лозунгами, коли ти говориш якимись пропозиціями, це набагато легше, як кажуть, критикувати взагалі набагато легше, чим виконувати потім свої обіцянки. От я думаю, що на ці граблі і став Володимир Олександрович Зеленський. Тому що коли він говорив, що в Україні можна дуже багато змінити, можна побороти корупцію, можна, треба тільки закінчити стріляти і наступить мир. Коли він прийшов, він побачив, що ці процеси набагато складніші, чи він собі уявляв, будучи поза політикою, будучи в громадському секторі, чи в шоу-бізнесі. Тому, звісно, якщо люди не бачать тих змін, на які вони сподівалися, за які вони голосували, вони починають шукати нові політичні сили, нових політичних лідерів, які їм знову обіцяють і які дають певні надії. Якщо ви побачите ту аналітику, яку надав КМІС, починаючи, наприклад, з квітня місяця, то дійсно рейтинг «Слуги народу» впав десь приблизно на 11%. У рейтинг президента, до речі, залишився більшим, але він і був з самого початку більшим у політичної сили. Ну, ті скандали, які ми спостерігаємо там за останній час, зокрема, ситуація з паном Юрченка, а я хочу нагадати, що це опитування проводилось з 12 по 16, цей скандал якраз вийшов в публічну площину десь 14-15 вересня. Тому я думаю, що дуже багато людей, які слідкують за політикою, читають новісні різні видання, вони вже відреагували на це, тому вже, мабуть, не віддавали голоси за «Слугу народу». Далі, якщо подивитися, ну дійсно, є хтось додає, і це об'єктивно, наприклад, та ж ЄС, тому що дуже багато патріотичного електорату все-таки зараз шукає і визначається, за кого з ним голосувати. До речі, втратила, наприклад, «Батьківщина» десь близько 3%. Це пов'язано, на мій погляд, з тим, що все-таки рейтинг «Батьківщини» в більшій своїй мірі тримається на Юлії Володимирівні Тимошенко. Бажаємо їй здоров'я. Останні 2-3 тижні вона знаходиться поза великою політикою, тому що вона перехворіла на коронавірус, і тому нема такої активності, і тому рейтинг, мабуть, падає із-за цього. До речі, дуже цікава ситуація з Ляшком, який вірвався в
п'ятірку подолав 5% бар'єр. Мабуть, його все-таки постійне присутнє на одному із географічних каналів, у якого одна із самих широких аудиторій в Україні, дає о себе знати, тим паче, що він зараз приймає участь і в довиборах до Верховної Ради, і в медійна активність дає про себе знати. Ще дуже цікаво, до речі, те, що «Самопоміч» випередила «Голос», який втратив 2%, «Самопоміч», наприклад, не набрала. Це в них десь приблизно один і той же електорат, і дуже цікава така інформація. Але взагалі, зараз оці всі рейтинги, які відбуваються, соцопитування, вони навряд чи можуть впливати і давати ясну картину по місцевим виборам, а це зараз саме основне. Вибори Верховної Ради, дійсно, вони можуть бути достроковими, але якщо строкові, то це ще 4 роки. За 4 роки дуже зміняться вподобання електорату і середньостатистичного українця. Тому в місцеві вибори то зовсім інша соціологія. Якщо можна, можемо і про це поговорити. Ну так, про 4 роки дійсно влучно ви зазначили, що по суті та не передвиборчий період, якщо говорити про вибори парламентські. А хоча деякі політтехнологи кажуть, що президент ще тримає в рукаві сценарій дострокового розпуску Верховної Ради. Чи може Зеленський піти на такий крок для того, аби врятувати, якось оновити свій рейтинг, пожертвувати токсичною Верховною Радою, в якій слуги народу контролюють монобільшість, при цьому їхній рейтинг падає, постійні зашквари і скандали, і останні, які вже мають присмак кримінальної відповідальності для народних депутатів. Як вам здається, наскільки такий розвиток подій може бути імовірним і реалістичним, наприклад, в наступному 21-му році? Ну, якщо згадувати кримінальні моменти і корупційні моменти, про які ми вже говорили, про пана Юрченка, то, на мій приклад, це дуже такий гарний крок, вимушений крок, але гарний з боку президента. Ми ж постійно згадували ще за часів Порошенка про те, що треба там посадити трьох своїх друзів, або нема недоторканих, і члени команди, якщо вони десь були спіймані в корупційних діяльність чи помічені, вони повинні сісти. Тому от такий крок від президента, я думаю, що дуже багато людей все-таки буде казати і вірити в те, що от президент, він стоїть над всіма процесами, бачите, знайшли корупціонера, його віддають під суд, справа розслідується. А от дійсно ці депутати, з ними треба наводити лад. З іншого боку, на даний момент, ми ж розуміємо, що коли вибори не відбулися, там через півроку, через рік, навряд чи вже президент отримує таку велику фракцію. І от тут, я думаю, всі політтехнологи, люди, які йому радять, вже далі прораховують, а що вигідніше? Все-таки домовлятися з тими олігархічними структурами, які привели своїх депутатів із тими групами всередині монобільшості, чи все-таки взяти, піти на перевибори і показати, от вони погані, ми їх переобираємо. Але що далі? Та ж картина, яку ми сьогодні бачили, показує, що дружніх сил в українському парламенті для «Слуги народу» вже не буде. Вони туди просто зараз, наприклад, не заходять. Навряд чи вони зможуть «Слуги народу» з тим же ЄСом чи ОПЗЖ там знайти спільну мову і створити коаліцію. Так, ситуативне голосування, воно було і завжди буде в парламенті. Але з ким їм робити коаліцію? З Радикальною партією, з Батьківщиною? Тому тут дуже велике питання, чи варто йти президенту. Я думаю, що це все буде вже прийматися рішення далі по результатам місцевих виборів. Наскільки «Слуга народу» зможе все-таки заявити про себе і там в яких, наприклад, тих же обласних чи великих містах, центрах вони зможуть взяти більшість чи провести там свого мера. Я думаю, що по результатам все-таки оцієї виборчої кампанії місцевої буде прийматися вже рішенням. Пане Максиме, на початку, відповідаючи на питання про причини падіння рейтингу «Слуг народу», ви згадували про президента, який, по суті, привів цих людей до Верховної Ради і пов'язували падіння їхнього рейтингу з тим, що президент не виконує свої передвиборчі обіцянки. Пам'ятаєте, на зорі розбудови соціалізму було таке гасло, що говоримо «Ленін», маємо на увазі «Партія», говоримо «Партія», маємо на увазі «Ленін». Наскільки це правило працює по лінії Зеленський «Слуги народу»?
Воно працює на 1000%, тому що весь рейтинг «Слуг народу» – це дійсно рейтинг президента. Ну от давайте візьмемо місцеві вибори, давайте візьмемо хоча б мій рідний Київ. Ми зараз розуміємо, що, наприклад, ну, те, що зараз Віталій Кличко має там найвищий рейтинг, мерський рейтинг, кандидатський мерський рейтинг у місті Києві, ну ні у кого сумнів не викликає. Ми бачимо, всі соцопитування показують таку картину. Але от тут цікаво, а хто ж вийде з ним у другий тур? Тому що ми ж розуміємо, що якщо в першому турі рейтинги спрацьовують, то в другому турі більш цікаво і більш працюють вже не рейтинги, а антирейтинги, які дуже великі у пана Кличко. Ну і це нема для кого секретом, тому що це є об'єктивні або суб'єктивні причини, тому що дійсно дуже багато недопрацювань в місті Києві. І отут, наприклад, якщо у другий тур виходить пані Верещук, то підтримка президента, ну, наприклад, президент їде по районам з робочою поїздкою, як зараз він зараз робить по всій Україні. Звісно, з ним їде пані Верещук. І ми ж розуміємо, що дуже багато людей буде асоціювати Зеленського з Верещук. Якщо вони підтримують Зеленського, то вони віддадуть свої голоси за пані Верещук. Тобто це буде підтягування рейтингу пані Верещук до рейтингу пана президента. Добрий політтехнологічний ход? Ну, я думаю, добрий. Я думаю, що він буде використаний слугами народу. Плюс підтримка монобільшості, плюс підтримка Кабінету міністрів. І от уже їхній кандидат починає боротьбу з Кличком в другому турі. Який буде результат? Ну, все буде залежати вже від пані Верещук. Оце як приклад. І така ситуація і по іншим містам. Да, дійсно, наприклад, в інших містах-мільйонниках може нема таких явних кандидатів. Десь слуга народу може домовився. І звісно, що якщо навіть Зеленський приїжджає, ну, наприклад, Одеса. От я впевнений, навіть якщо Зеленський приїде в Одесу, це навряд чи допоможе його побратиму по шоу-бізнесу, по лігі сміх пану Філімонову. Тому от дуже різна ситуація, але загалом десь в великих містах чи маленьких містечках це може спрацювати. Пане Максиме, от стосовно виборів місцевих, в цьому контексті питання, в нас ще 2 хвилини залишилося теру. Попросимо вас прокоментувати останню заяву пана Арахамії, лідера монобільшості. Він зазначив про те, що слугам народу буде вигідно програти місцеві вибори, мовляв, через те, аби не нести відповідальність за ті помилки, які безперечно робитиме місцева влада в будь-яких регіонах. Ну і от в такий доволі дивний спосіб він оцінив перспективи власні і, мовляв, говорить, що це буде на користь слугам програти місцеві вибори. На вашу думку, це помилка? Чи це дійсно він та власне висловив ті думки, які були лише в голові, а тепер і на язиці? І на вашу думку, про що говорить от така доволі дивна оцінка лідера політичної фракції напередодні місцевих виборів? Ну, пану Арахамі іноді краще жувати, чим говорити. Ми пам'ятаємо ще одну заяву на тому тижні, коли він сказав, що там в українців в ДНК там є ген корупції. Друзі, ну, лідер політичної сили, яка є монобільшість, має в Верховній Раді, ну, не може дозволяти собі такі висловлювання. Ну, він же прекрасно розуміє і бачить соціологію, що дійсно, ну, слуг народу ситуація не дуже добра з виборами. Але навпаки, він повинен заряджати, він повинен показувати, і він повинен на своєму прикладі показувати, що ми все одно будемо боротися. Тому я думаю, що реакція президента все-таки потрібно бути. Я знаю, що вона була, і Офіс президента, і Володимир Зеленський не дуже були задоволені таким висловленням пана Арахамії. Якщо ж ту картину, яку він описує, і ці упадничі настрої, то, як знаєте, в тому анекдоті, з таким обличчям слона ви ніколи не продасте. Тому я думаю, що висновки вони все-таки зроблять. Почули вас, пане Максиме, дуже дякуємо за включення. Нагадаю, до нас вмикався Максим Маньковський, політичний аналітик. Говорили ми з ним про рейтинги парламентських політичних сил, ті, які лише борються за право бути представленими в парламенті. Ну і принагідно поговорили про вибори місцеві. Наприкінці інформаційної години нагадаю про питання, яке сьогодні Четвертий канал ставить перед кожним глядачем. І звучить воно так: чи справедливо збільшувати на 40% витрати на Офіс президента?